Гуртування заради миру Миколаїв показав приклад всій країні. Там прихильники та противники Майдану стали пліч-о-пліч. Спільними зусиллями вирішили побороти сепаратизм і не допустити від'єднання області. Діалог почався із випадкової зустрічі в центрі Миколаєва двох колишніх товаришів, шляхи котрих розійшлися через ідейні переконання. Майданівець Олександр – активіст народного ополчення. Віктор – опонент з антимайдану, лідер добровільної народної дружини. Розмова чоловіків швидко сповнилася ненавистю. Проте вони змогли опанувати емоції, забули слова «сепаратисти», «правий сектор» і «бандерівці». І розмова пішла конструктивно. Вони сіли до столу перемов і з'ясувалося, спільного у вимогах обох таборів більше, ніж відмінностей. Ми оба не хочемо війни. Ми хочемо жити в єдиній Україні. Ми розмовляємо на російському язикі. Ми сторонники соблюдення законності. Ми сторонники розвитку країни. Ми недовольні ні прошлою властю, ні діючою нинішньою. Ми хочемо, щоб міст працював. Ми хочемо, щоб діти наші ходили спокійно, гуляли. Ціль одна. Ціль – не допустити крові в місті. Відтак у них з'явилася об'єднавча мета – уникнути в Миколаєві крові та розгортання східного сценарію. Домовилися разом патрулювати вулиці і чергувати на блокпостах, а також створити інформаційне бюро, яке боротиметься з плітками, дезінформацією та залякуванням містян.